І другий потужний інформаційний постріл дня. Іловайська трагедія сталася через напад військ Росії. Таке заявив генпрокурор Юрій Луценко на засіданні Комітету з питань нацбезпеки і оборони. Він озвучив висновки українських експертів. З нами наш Артем Сорокін. Артеме, то які докази навів генпрокурор? Добрий вечір, Віто. Пряме вторгнення російських військ на територію України – це головна причина виникнення Іловайського казану та 366 смертей українських армійців в тому пеклі. Такими є офіційні дані розслідування Іловайської трагедії. Їх щойно у парламенті оприлюднив генеральний прокурор. Юрій Луценко каже, справу досліджували протягом 2 років кращі українські правоохоронці та експерти. Матеріали справи налічують 800 томів під грифом «Цілком таємно». Допитано 1500 постраждалих та 2000 свідків. І от сьогодні, каже генпрокурор, можна з упевненістю говорити, причинами таких жахливих втрат в Іловайську є блокування міста з усіх боків кадровими російськими військовими. Їх на території України, за словами Луценка, тоді вдерся цілий легіон. Сили вторгнення Збройних сил Російської Федерації складалися з 9 батальйонно-тактичних груп. Із них до 6000 особового складу Збройних сил Російської Федерації перейшли кордон України. До 60 танків, до 320 БМД, БМП, до 60 гармат. Виходячи з таких результатів розслідування, українська генпрокуратура нині робить усе, аби засудити кремлівських генералів, які 24 серпня 2014 року віддавали накази про наступ на Україну. Російських посадовців, які причетні до вбивств наших військових, каже Луценко, аж 18-ро. І першою в цьому списку – російський міністр оборони Шойгу. Нині кожному з підозрюваних українська генпрокуратура вже направила обвинувальні акти за замах на територіальну цілісність України. Повідомлено про підозру про ведення агресивної війни проти України 18 особам з числа представників влади і керівництва Збройних сил Російської Федерації, починаючи з міністра оборони Російської Федерації Шойгу, заступника начальника Генерального штабу тощо. Хочу сказати, що Луценко оприлюднив і інші шокуючі дані, які дають відповідь на питання, чому на Сході утворювалися казани, в яких гинули наші вояки. Чому Україна спочатку програвала російським окупантам і не могла у 2014-му надати їм гідної відсічі. Генпрокурор каже, головна причина – ми просто не були готові до війни. І винуваті в тому, на думку Луценко, колишні міністри оборони, які від 2005 року і аж до часів Януковича розпродували українське військове майно від форми до танку. Було продано військового майна за останніх 10 років на 1 мільярд 837 мільйонів 299 тисяч гривень. Колишні керівники Міністерства оборони виносили з Міністерства оборони повний перелік наявного озброєння, опрацьовували його з метою знищення боєздатності Збройних сил України. Ну і закінчу тим, що хоча усю провину заведення агресивної війни проти України Луценко покладає виключно на Кремль, українські злочини так само розслідуватимуться від бездіяльності генералів до дезертирства. Віто. Дякую тобі. Це був Артем Сорокін і гучні заяви генпрокурора Луценка.